Ресторан «Прага» святкує свій день народження. За порцією гарячих ексклюзивів завітали і ми. Григорій Решетник розповів про свої виступи перед президентами, а Женя Кот поділився, який подарунок готує на випуску для своєї коханої дружини з пологового будинку. Ви минулого року зробили пропозицію своїй коханій. Чи плануєте ви відгуляти весілля? Поки що ні. Ми переживаємо непростий період стосунків. Ми всі начувані про ваші скандали з вашою колишньою дружиною. Вона знала наперед, що ця апеляція буде сфабрикована. Чи доводилося вам вести корпоративу від олігархів або депутатів? У Григорія Решетника є принципи. Готуєте якийсь подарунок для дружини на випуску з пологового? Я запитав дружину, що їй подарувати. Я чую, що в повсякденному житті ви продовжуєте спілкуватися російською мовою. На яку кнопку потрібно натиснути в один час, щоб все суспільство раз і перейшло на українську мову? 3 роки майже недостатньо. Це неправда. А по моральним цінностям вам комфортно відпочивати за кордоном? Ну, мабуть, якби мені було некомфортно, б не виїздив. Ми більше не можемо цього приховувати. Христина днями анонсувала новий сезон «Холостяка», і новим холостяком став ветеран війни Олександр Терен. Григорію, чи радилися з вами організатори шоу стосовно того, кого вони обирають? Безумовно, у нас телеканал СТБ і команда нашого проєкту – це як велика родина. Так, ключові рішення приймає і керівництво каналу, і продюсери, але ми дослуховуємося одне до одного, і лише в цій синергії може з'явитися ось такий справжній герой проєкту «Холостяк», як Олександр Терен. Це велике щастя мати такого головного героя, велика честь для нас. Чи обговорювали ви вже новий сезон «Холостячки»? Можливо, також зараз відбуваються кастинги? Дуже складно в такий час робити одразу 2 проєкти, але хочу сказати, що холостяк всі бути, адже дуже багато талановитих холостячок досі шукають своє кохання, тому ми завжди вагаємось, чи холостяк, чи холостячка, але хочеться дати шанси ощасливити якомога більше жінок України, тому холостяк один, а претенденток на його серце буде багато. А потім повернемося обов'язково до холостячок. А холостячка, скоріш за все, теж буде військовослужбовець? Чи це може бути і співачка, артистка, і немає таких певних категорій? Ні, немає певних категорій. Я вважаю, що ми маємо цінувати кожну людину, кожен талант. Ви самі сказали, що ви проєкт «Холостяк» ведете вже більше 12 років. Чи не набридло? Складно відмовитись від і взагалі перестати бути ведучим найрейтинговішого і найпопулярнішого шоу України. Тому я дуже амбітна людина, я прагну завжди розвиватися. Сьогодні на події зібрався такий бомон дуже багатих заможніх людей. Чи доводилося вам вести корпоративу в якихось там олігархів або депутатів, який у вас за це, можливо, був найвищий гонорар? О, чесно кажучи, я вів корпоративи, не знаю, від президентів і до звичайних людей, які займають... А кому саме з президентів? Віктор Андрійович Ющенко. З повагою, Віктору Андрійовичу. Віктору Федоровичу вели корпоратив? Ні, Віктору Федоровичу не вели, з Володимиром Олександровичем знайомі. Скажу так, ні, у Григорія Решетника є принципи, тому я вибірково ставлюся до роботи, яку мені пропонують, це дуже відповідально. Дуже багато благодійних івентів за останні 3 роки, тобто це абсолютно, так би мовити, благодійний внесок, і всім, чим можемо, ми допомагаємо. Який найбільший гонорар ви отримували? Ой, для звичайної людини це солідні суми, але це скромні суми в порівнянні з гонорарами голівудських зірок. Христина, в одному з інтерв'ю ви розповідали, що після пологів ви одного разу зіштовхнулись з такими побутовими проблемами, що дуже багато на вас було відповідальності домашньої побутової. Як ви зараз з Григорієм розподілили свої домашні обов'язки? І чи може вам Григорій допомогти там помити підлогу, наприклад, або приготувати якусь вечерю? Чи все-таки всі домашні обов'язки тільки на вас?
Ох, ви знаєте, ми, слава Богу, якось все життя, от ми вже з 2008 року разом, тобто це скільки, Занька, ти у нас 16 років разом. Так? 14 офіційно. Так, 14, але взагалі 16. І за 16 років у нас завжди якось були так розподілені наші обов'язки, що дійсно були і складні моменти, коли з'явилися дітки, тому що це зразу, як значить, сніг на голову, і ми неочікувано, я переключилася на дитину, а коханий, ну, теж потребував хоч якоїсь уваги, і я в якийсь момент зрозуміла, що, мабуть, треба якось вести себе по-іншому. Але, зрештою, ми дійшли до якогось такого загального знаменника, так би мовити, і ми вирішили, як потрібно, як далі розвиватись, як далі жити разом. Що ви змінили, щоб ваші стосунки покращились в той період? Найголовніше – це підтримувати одне одного і розмовляти. Дуже багато людей замикається. Ну і бути поруч – це також дуже великий виклик, особливо тих, кого події розлучають, та триматися особливо, разом. Особливо, мабуть, от за останні 3 роки що змінилося. Тому те, що Гріша, якраз коханий, він відповідає за нас, він постійно дивиться новини, відслідковує, відстежує, що ж там, чи щось летить, чи ракети, чи нам уже спускати. Ще ні, от власне, якраз Гріша відповідає за нашу безпеку в такі моменти. А по побуду допомагає Григорій? Я люблю мити посуд. Готувати трошки мені складно, але я не так давно відпустив Христинку трошки відпочити емоційно з подружками. Залишився з хлопцями один. Це була справжня хата на тата, але я впорався. І найбільший комплімент, коли вони кажуть: тато, твої бутерброди і твоя каша смачніша за мамину. Я кажу: ви тільки не кажіть мамі. Ми прибираємо. Миємо, зустрічаємо гостей з 3 дітьми. Ви або разом, або ніяк. Дуже складно просто, дуже багато обов'язків. Хлопці відповідають за прибирання, Гріша за миття посуду, я за приготування їжі. Ну, то так у нас і побудовано наше, в принципі, побут. Я знаю, що Григорій завжди дуже мріяв про дівчинку, про донечку. Так, він досі мріє. Про донечку, а всі нас запитують, ну що ж, коли? А ми кажемо, після перемоги, тому дуже сподіваємося, що перемога буде незабаром, в найближчому майбутньому. Дуже хочемо, дуже мріємо, бо хочемо донечку, Вікторія, можливо, буде тоді перемога. Всі нам колеги кажуть, у вас ще будуть хлопчики, але будемо прагнути, щоб діток було більше. І насправді закликаємо і дуже тішимось, то зараз при надії, тому що такий це відповідально, час, це виклик, але українці зможуть абсолютно все. Новин про поповнення чекати від вас. Обов'язково. Дай Бог. Через місяць ви вже станете офіційно батьком. Які відчуття перед пологами дружини, чи є якісь особливе хвилювання? Чесно кажучи, не хвилюємось. Ну, якось, типу, весь час прикалуємося один над одним. Типу, о, прикинь, ти вагітна, типу, я їй кажу. І там, ну, і просто там, знаєте, сидимо і кажемо. От уявляєш, і вправду, ми от зараз будемо батьками. А що далі? Навіть, я, знаєте, весь час в Інстаграмі вже лента. Все про дітей тільки. Одяг, прикольчики, всяке таке. І я там дивлюсь, типу, такі, знаєш, як ці відео знімають? Очікування і реальність. Очікування, типу, принести дитину з полого, все шарики, все красиво. А що далі робити? А що далі? Ну, типу, і от, ну, я думаю, що буде певний час, от така історія, що, типу, а що далі робити? Але зараз не паримось. Ну, готуємось, все вже під... Кроватки є, всякі різні колисалки, візочки, колясочки, крісла. Цього всього пів гаража стоїть. Просто коробок стільки. Я навіть не знаю, куди це дома поміститься. Домовилися ви вже з пологовим про бартер? Чи, можливо, ви будете платити все-таки якусь кругленьку суму за пологи? Платимо, так. Це яка сума? Десь більше $2000? Ну, загально так. Так, там більше виходить. Ну, це сталі ціни. Ми в Лелеці. Нам порадили багато дівчат, багато людей порадили конкретного лікаря, конкретного акушера, чи як це називається? Так, лікар-акушер. І ми до неї пішли. Чи брали вже ім'я для майбутньої донечки, чи, можливо, з дружиною виникають якісь суперечки досі на цю тему? Ну, як прям таких суперечок не виникає, десь щось ми не погоджуємося, десь, ну, ми один одного слухаємо. Зараз у нас є одне ім'я, яке нам подобається,
Але ми думаємо, чи це не, знаєте, не якась просто наша забаганка, якась просто вигадка. Все ж таки це ім'я дитини на все життя, щоб не видати там якийсь, як у Ілона Маска, XY якийсь там, знаєте, якісь такі. Таку, хочеться нормальне ім'я дати, щоб воно було созвучно фамілії, созвучно по батькові, щоб воно звучало красиво, гарно і жіночно. Чи готуєте якийсь подарунок для дружини на випуску з пологового, можливо? Я запитав дружину, що їй подарувати. Вона захотіла каблучку. Я вже замовлений, ми підібрали, яку саме вона хоче. Замовили, вона виготовляється. Що це буде за каблучка? Cartier, Bulgari чи щось в такому ціновому діапазоні? Це український бренд Solo. Solo by. Да, це типу діаманти, які вирощуються в Україні. Ви транслюєте те, що ви придбали вже новий будинок і будете в нього переїжджати. Чи є у вас вже уявлення, коли це станеться, вже після виписки з пологового, чи коли це буде, як взагалі відбувається ремонт, тому що дуже часто це все затягується, це все дуже нервово. Як у вас з цим відбувається зараз? Так, коли ми будемо переїжджати, ще зовсім не зрозуміло. По-перше, будинок ще не добудований. Він має по планам добудуватися десь після пологів, а потім дуже цікавий період – це ремонт. А ремонт – це така штука, дуже довго. Всі це розуміють і, я не знаю, можливо, через рік ми переїдемо туди. Що буде з цим будинком, в якому ви зараз живете? Ви будете його продавати? Так. Це не будинок, це таунхаус, типу, зі своїм там двором окремим, все. Але він для нас вже замалий, і тим паче в нас вже донечка буде. Поки що ми побудемо в ньому, потім продамо все. Ви вже знаєте, в яку приблизно кругленьку суму обійдеться вам ремонт в новому будинку? Зовсім, навіть не розумію і не хочу знати. Ми будемо так, знаєте, потрошку просто щось робити. Ви як людина, яка готує весь час для когось. Чи є бажання готувати для себе? От ви прокидаєтесь зранку, чи є час готувати для себе якийсь сніданок, чи, можливо, у вас в морозилці якісь фастфуди взагалі лежать? Ні, в морозилці не лежить, окрім морозива. Нічого, тобто я можу морозиво з шоколадом. Але для себе готувати насправді так. Це, я не знаю, чому це, але це не те, що навіть ліньки, ти думаєш, тому що потім ще прибирати. Легше кудись піти, бо я точно знаю, що я хочу. От прямо зранку я точно знаю, що я хочу. Тому я можу сказати, я хочу там яєчню отут, я хочу там поїсти чебрек якийсь, так. І звісно, що для себе ти робиш якийсь, як це, попуск чи що. Ти можеш їсти цей junk food. Ось хочу я чебрек, розумієте, що я не буду готувати багато тіста, багато всього. А ще в мене є маленька можливість готувати для себе щось особливе, коли я готую для Instagram та TikTok. Бо я там якраз роблю такі речі, які захоплюють людей. Коли до вас в гості приходить, наприклад, там кохана людина, чи там побачення ви проводите з коханою людиною, чи не коханою, просто з пересічною людиною, яка вам сподобалась вдома. Чи буває таке, що вони щось просять, там, приготуй мені щось на вечерю, чи на сніданок? Як ви ставитеся до таких прохань? Загалом більше готують для мене, щоб трошки вразити. Але насправді це правда. Мене можна вразити простою, смачною їжею. Буквально тією ж самою. Так відповідально для вас готувати? Насправді ні. Я ж розумію, скільки це зусиль. Я знаю, розумію, скільки праці. Вибачте, навіть каву для коханої людини зранку зробити, ти маєш встати раніше, ти маєш там тихенько це все зробити, заварити, принести, сервірувати на таці якісь. Тобто це труд і це турбота. І ось саме це важливіше, турбота про тебе, для мене. Всі знають вашу таку медійну колаборацію з Ольгою Мартиновською, але вас ніколи... Друзі, ні, ви що, ми дуже близькі друзі, насправді... Оця медійна, можлива колаборація, що ми часто разом, ми по роботі разом, ми писали книжку разом, ми знімали фільм «Тісто», який вже зараз на Нетфліксі якраз з вчорашнього дня вийшов, також разом. Ми колеги, у яких однакові цінності, ми дуже любимо один одного і дуже розуміємо, тому ми часто разом, буквально просто часто разом.
вас є... Живемо поряд практично. І у вас є такі ком'юніті кухарів. Але в одному зі своїх інтерв'ю, наприклад, Ольга Мартиновська розповідала, що серед медійних кухарів є люди, які лише багато говорять і насправді не мають там великого таланту готувати. Деякі люди в коментарях подумали, що це стосувалося Євгена Клопотенка, тому що він дуже багато говорить. Як ви до нього ставитеся? Тому що у вас ніяких медійних колаборацій не було, чи є між вами якась конкуренція? Я його вчора буквально бачив і запропонував: слухай, давай зробимо таку саму історію, просто візьмемо і порвемо Інстаграм. Отак вийдемо з ЖЕКа і скажемо, ми більше не можемо цього приховувати. Ми зробили знов, робимо спільний якийсь проєкт, у нас є нова дитина, наприклад. Він погодився на це, на вашу пропозицію? Чи? Він погодився розгледіти, ви ж розумієте, зараз це ж такий крінж буде який. Подивимося, як погодиться чи ні, це цікаво. Дивіться, я дуже ціную і поважаю тих людей, які щось роблять, а ЖЕКа робить. Він своєю працею багато чого штовхає. І це також добре, у кожного є своя місія в житті. Розповіли, що буквально нещодавно повернулися з Іспанії. Що ви, власне, там робили? Я стільки отримав хейту з цього приводу, причому не зрозуміло чого. Виїхав, я абсолютно легально, ні в кого ні в чого не вкрав. Я не буду, вибачте, розкривати свою медичну книжку, тому що є медична таємниця, але є причини, на жаль, які дають мені можливість виїздити за кордон. Я там працював. У нас була серія благодійних заходів для українців, які проживають в Іспанії. Ми зібрали на кілька автівок гроші. Вони мене залучили. Точніше, я спершу їхав туди відпочивати до моїх друзів, які виїхали. Мій друг багатодітний батько. На початку війни він виїхав. Вони дізналися, що я їду, і вони мене запросили: можете, будь ласка, нам провести? Я кажу: можу. Я відпочив і я попрацював. Ну, як попрацював? Я нічого не заробив, але мається на увазі, зробив хороші речі. А по моральним цінностям вам комфортно відпочивати за кордоном? А в чому різниця? А що неморального, скажіть, будь ласка, в тому, аби відпочивати за кордоном? Можливо, військових може це чіпляти. От я про адекватність. Що аморального в тому, що людина з'їздила за кордон і повернулася? Ну, мабуть, якби мені було некомфортно, я б не виїздив. Ми з вами часто перетинаємося на різних подіях, і я чую, що в повсякденному житті ви продовжуєте спілкуватися російською мовою. Я не засуджую, але запитую, чому не переходити в повсякденному житті спілкуватися повноцінно українською мовою? Ми з вами зараз якою мовою спілкуємося? З українською, але ж зараз ми знімаємо. У мене є, скажіть, будь ласка, претензії з приводу бездоганності моєї української мови, граматичних помилок, орфоепічних помилок? Ні, питання в іншому. Я просто запитую, чому в повсякденному житті ви не переходите і не спілкуєтеся українською мовою? Моїй мамі, вона 48-го року народження. Більшість свого життя вона прожила в Радянському Союзі. Їй зараз 75 років. Вона говорить переважно зі мною російською мовою. І намагатися перевчати мою маму в 75 років і робити їй зауваження і повчати, як їй жити, враховуючи, що вона все своє життя віддала мені, я не буду. Я не маю права цього робити. Але ж вам не 75 років. З тими людьми, які, будь ласка, от мої друзі стоять, покажіть, будь ласка, їх. Актриса, моя подруга, моя шеф-редактор з каналу. З ними я спілкуюся українською мовою. А якщо десь людина буває так до мене, звертається російською, і їй, ну я чую, що прямо людині, от прям хоч, ну, прям я чую, що вона інформацію сприймає адекватніше російською, то я іноді відповідаю російською, але переважно я спілкуюся українською. Як ви вважаєте, чи можуть бути докорінні зміни в суспільстві, якщо третина чи більшість будуть далі продовжувати спілкуватися російською мовою в повсякденному житті, не десь на камеру, а не в роботі? Я вам поясню. У мене нещодавно було кохання, і було кохання невзаємне. І мені всі кажуть: забудь. А я кажу мені: покажіть, де потрібно натиснути кнопку в голові або десь на тілі, щоб забути. От є кнопка «забути»? От є у вас кнопка «забути російську мову»?
на яку кнопку потрібно натиснути в один час, щоб все суспільство раз і перейшло на українську мову. Це поступовий процес, це процес еволюції, це процес зростання і дорослішання нації. Тільки так це відбувається, поступово, крок за кроком. І ми... Скільки, на вашу думку, потрібно часу? 3 роки майже недостатньо? Після початку війни цей процес прискорився, але, на жаль, що тільки після початку війни. Війна, на жаль, стала таким великим тригером. Поступово цей процес він іде. Чому? Тому що, от побачите, наші з вами діти, вони будуть говорити винятково українською. Згадайте, засновник... Не факт, не можу погодитись, тому що зараз дуже багато батьків продовжують з дітьми говорити російською мовою. Це неправда. Один з засновників Ізраїлю, Бен-Гуріон, він був коли був заснований Ізраїль, він один з небагатьох, хто говорив на івриті. Але на похоронах у Бен-Гуріона всі говорили на івриті. Ваша позиція зрозуміла. Як ви вважаєте, чи легко з вами працювати, чи інколи все-таки трапляються конфліктні ситуації? А скажіть, а з ким легко працювати? З ким з талановитих людей легко працювати? От ви ж працюєте з талановитими людьми. У талановитих людей простого характеру не буває. Я вважаю себе талановитою людиною, і якщо бачу щось бездарним, то я кажу, це бездарно і це рідкісна херня. Люди на це іноді ображаються, але це їхня особиста проблема. Я бачу, що я бачу успішним, я кажу, це круто і талановито. Якщо я бачу, що це фігня, то я це просто не роблю, люди ображаються. Ну, вибачте, не 100-доларова купюра, я не можу всім подобатися. Це нормально. Весілля не буде. Ахтем Сейтаблаєв побив глечики зі своєю нареченою, а Андрій Джеджула, схоже, вже не холостяк. Однак суди з його колишньою все ще тривають. Про все це та більше дивіться просто зараз. Ахтеме, як ви себе сьогодні почуваєте? Як ваш настрій взагалі? Настрій чудовий. Ну, трошки після операції не зовсім почуваю, скажімо так, на 100% в той кондиції, в якої хотілося себе почувати. А що з вами трапилось? Що була за операція? Меніск, полігон. Тобто на полігоні травмували коліна, так? Ну, так. Це була якась небезпечна ситуація чи... Ну, як вам сказати, на полігоні майже кожна ситуація небезпечна, не така, як на полі бою. Просто я діючий військовослужбовець, тому маю іноді бути на вишколі. Але ви нібито не висвітлювали ніде свою травму? Так, а навіщо? Навіщо? Це травма не така катастрофічна. Дякувати Всевишньому, як, на жаль, іноді відбувається у моїх побратимів і посестер. Тому нічого, пройде. А як проходила реабілітація? Наскільки складно було відновлювати? Ну, власне, сьогодні перший день після операції. Операція відбулася вчора, да, тому реабілітація ще попереду. Коли ви зможете повернутися після цього на полігон? Ну, на полігон, напевно, не так скоро, як хотілося б. Ну, думаю, що за пару місяців я цілком зможу виконувати ті завдання, які ставить командування. Зараз військовослужбовці дуже часто підіймають питання ментального здоров'я. Чи доводилося вам наразі працювати з психологом? Мені особисто? Дякувати Всевишньому – ні. І нашому підрозділу так само. Ні, не доводилось. Поясню чому. Тому що, маючи честь бути художнім керівником підрозділу ТРО «Медіа» в штабу командування Сил територіальної оборони, кожен військовослужбовець в нашому підрозділі – це колишній або режисер, або сценаріст, або продюсер, або актор, і все те, що ми робимо, сам напрямок нашої праці, він, ну, можна сказати, така певна і терапія в тому числі. Тому що ми рефлексуємо через і фотосвітлини, і відеорепортажі, і документальні стрічки, і художні в тому числі, на ті події або на ті зустрічі, які відбуваються у нас. І тому, ну, в частині психологічної реабілітації, напевно, нам пощастило більш, ніж багатьом нашим побратимам і посестрам, тому що сам фах, сам напрямок нашої роботи – це все ж таки певна психологічна реабілітація, творча. Ви минулого року зробили пропозицію своїй коханій. Чи плануєте ви відгуляти весілля? Поки що ні. Але обговорювали цей момент? Яким ви б його уявляли? Ну, на початку обговорювали, зараз ні. Побачимо, можливо, невдовзі. Ви оформили офіційно свої вже стосунки, чи поки що ще ні? Ні. А чому відклали це питання? Ми переживаємо непростий період стосунків, тому не знаю, як далі. То настала якась певна криза в ваших стосунках? Можна сказати і так. Це пов'язано з війною?
Ну, скоріш, напевно, з тим, що ми обидва дорослі люди і маємо певні переконання і певні погляди на життя, які у дорослих людей далеко не завжди сходяться. Ви продовжуєте жити разом? Чи ви ця криза дійшла до того, що ви вже навіть роз'їхалися? Я би не хотів відповідати на це питання. Гаразд. У вас є троє прекрасних дітей, і ви розповідали, що з двома молодшими ви спілкуєтесь набагато рідше, ніж зі своєю старшою донькою. Чи наразі змінилось це спілкування? Тим паче, що ваш молодший син нібито досі залишився в окупованому Криму. Чи вдалося йому виїхати, чи досі він там залишився? Як ви підтримуєте наразі стосунки? Так само, як і підтримували, завдячуючи, ну, власне, мережі, телефонним розмовам. Я так само доволі часто спілкуюся з старшою донькою, яка мешкає в Бельгії. Ось спілкуємося стільки, наскільки це є можливим. Чи вдавалося вам наживо бачити свою онучку? Так, звичайно, і не один раз. Які емоції вона вас викликає? О, це надзвичайні емоції. Недарма кажуть, що онуки – це найулюбленіші діти. Ви балуєте якимись там подарунками, можливо? Я б хотів балувати, але вони мешкають далеко, в Бельгії, і тому, наскільки це можливо, балувати, я намагаюся це зробити. Але, на жаль, це не так часто, як хотілося б. Що б ви хотіли найперше зробити, коли повернетеся в Крим? Поїхати на малу батьківщину моєї мами, зібрати всіх тих, кого я люблю, дивитися на них і просто дихати. Сьогодні вас побачили на заході з чарівною красуною. Можливо, ви вже не холостяк, і це була поруч з вами в такому чорному комбінезоні ваша дівчина. Не знаю, про що ви. Можна я не буду коментувати? А ваше серце вільне зараз чи ні? Ви холостяк чи ні? Ви дуже класно виглядаєте сьогодні. Я, мабуть, піду, бо мені треба починати вже. Дякую вам. Декілька питань. Якщо ви не хочете відповідати про своє нинішнє особисте життя, не можу як журналіст запитати ваше про ваше колишнє особисте життя. Ми всі начувані про ваші скандали з вашою колишньою дружиною. Чи нарешті ваші скандали, а її скандали? Я весь час тільки відповідаю, і то з 10 на 1 закид, коли вже воно десь якось тут. Чи нарешті вам вдалося потиснути руки одне одному, помирити? Ні, дивлячись з ким. З Юлією Левою. Ні, з нею ні, з мамою мого сина ми спілкуємося в рамках виховання сина. З мамою моєї доньки ми спілкуємося, не спілкуємося абсолютно. Я телефоную в час, відведений судом, поки що. Це таке превентивна міра, але можна сказати і це якесь досягнення. Я 9 місяців не знав, де знаходиться, за якою адресою перебуває в Польщі моя дитина. Звертався до Мін'юсту України, звертався паралельно до Мін'юсту Польщі, приїжджали поліцейські, встановлювали місце знаходження моєї неповнолітньої дитини. Ну, ви розумієте, що навіть в судах вона не відповідала, де моя дитина. Просто взяла банально і вивезла. Просто Юлія Анатоліївна вважає, що дитина – це приватна власність. Я так не вважаю. Кожна дитина має абсолютно всебічне право, на повне право, гарантоване Конституцією, на всебічне виховання з боку обох батьків, а не тільки мами. А наразі вона досі чинить супротив вашому часу проведення? Тобто, щоб ви бачилися, щоб ви зідзвонювалися? Ми за це встановив суд, тому вона не може чинити. Поки що в мене є дві доби. В тиждень поки що. Я вважаю, що це кабальне рішення суду, з яким ми будемо подавати касаційну скаргу, і це вже на часі. Дві опікунські ради стали на мій бік, два рішення суддів, які розглядали 2 роки, в деталях прописували, як має бути наше спілкування. Там, якщо, наприклад, Новий рік, день народження у мене дитини, то наступний у мами, або навпаки. Оце в шаховому порядку все було зроблено. І, на жаль, мамі все це не сподобалося. Вона вважає, що вона має узурпувати увагу дитини тільки лише до себе, визначати час, коли вона хоче з'їхати
її згодою, а так не має бути, я так не вважаю. І тому постиснути руку в цьому я не зможу і погодитися з рішенням апеляційного суду. До речі, всі навколо так рознесли, перемога якась там щось. Апеляційний суд тривав 30 хвилин. Ну, якщо ви поцікавитесь у ваших друзів-юристів, то всі певним чином здивуються, як справа стосовно дитини, опіки над дитиною, можна розглядатися 30 хвилин. Це з тим, що судді ще й пішли на 10 хвилин для обговорення майбутнього рішення. Тому я не те, що не згоден, сам я просто побачив нашу Феміду українську, апеляційну, не всю, звичайно, а апеляційну, в цьому розквіті, в якому вона не має бути, у всіх цих темних кольорах. Ще зі мною зіграла там красиву таку гру під час апеляції. Суддя декілька разів зробив зауваження адвокатам Юрія Анатолійовича, чому ще досі тато не знає адресу дитини, ви маєте про це сказати. Мені вже було байдуже, бо я вже 2 тижні як знав адресу, тому що мені написав Міністерство юстиції, дала цю адресу, бо вже поліція Польщі розшукала. Я 8 місяців на це витратив. Це було таке, виглядало, знаєте, як актори Тюза. Тільки поганого Тюза, не хочу образити актерів Тюза. А мені, як людині, яка вже 15 років грає в театрі і більше 30 років в кіно, це здалося дуже дивним. А ще Юлія Анатоліївна дуже цікаво виставила сторіс за буквально за одну добу до апеляційного суду. Вона написала: «Ой, у мене попереду такі гарні новини, тільки не буду говорити, які». А знаючи Юлію Анатоліївну, яка не вміє тримати зуби, там, язика за зубами, то якщо вона б купила нову, не справжню, до речі, сумочку Біркін, вона б її в кожному міліметрі розказала про свою гарну новину. І тому єдине враження, яке в мене склалося, що все це було підготовлено. Що вона знала наперед, що ця апеляція буде сфабрикована, і ми всі це розуміємо. Ми вийшли просто з адвокатом, ми навіть не зрозуміли, що відбулося. Ми просто настільки зухвало совкового рішення, в якому мені присудили 8 годин на весь тиждень, в якому, порахуйте, 24 на 7, скільки годин є, мені, як батькові, який сумлінно займається своєю дитиною, дали 2 рази по 4 години на тиждень. Я вважаю, це не просто нечесно. Це навіть в Радянському Союзі, в совку, в глімому, я би отримав кращі умови. Звичайно, ми подамо касацію. А ще цікавий момент, прийшло 2 адвокати, які були по 130 кілограмів. Вони більше не були схожі на цивільних адвокатів по цивільних справах. Вони були більше схожі на рішала, тільки треба було барсетки. Це з Юлії Анатоліївна сторони. Вони прийшли дуже захвалі, веселі на апеляцію. До того програно було 2 опікунські ради, 2 суди. І люди в такому гарному настрої прийшли, що вони навіть уявити не може. Ну так люди не виглядають, які приходять на чесний суд боротися, представляти свого клієнта, а так виглядають більше люди, які прийшли вже на якесь певне готове рішення. Тому хто, на вашу думку, може їй в цьому допомагати, якщо вона весь час говорить про те, що вона матір-одиначка, в неї немає грошей, можливо, це якийсь новий коханий забезпечений, хто їй в цьому допомагає? Звати будемо речі своїми іменами. Колись я забрав Юлію Анатоліївну з 14-річною донькою жити до себе в свій район, Солом'янського району. Вона, її донька, дуже переживала з приводу того, що чому і як відбувається вся ця історія. Мене там немає ні друзів в цій школі. І так сталося, що в ту школу, в яку я ледве там домовився, влаштував, вона познайомилася майже за одною партою з Ілією Забарним, який є захисник збірної України. Зараз він футболіст якоїсь британської команди, я просто не слідкую за футболом. І я певним чином вірю, що саме звідти і гроші на адвокатів, на цю боротьбу і так далі. Тобто добрими справами ми завжди знаходимо дорогу в пекло. Я вибачаюсь, маю йти. Скажіть, будь ласка, як ви взагалі ставитеся до таких конкурсів краси, тому що навколо них дуже завжди багато стереотипів. Подейкують, що часто дівчата беруть в них участь для того, щоб підвищити свій статус. Часто говорять про те, що вони проплачують ці конкурси. Завжди
чекав від Lux FM цікавих запитань, і саме цікаве запитання. Знаєте, давайте під час війни забудемо про всі ці дуже справедливі слова, які ви сказали про конкурси краси. Саме так я дуже часто про них і думаю. Про те, що, можливо, вони не потрібні, можливо, вони взагалі такі, знаєте, стереотип жінок роблять, які зараз не дуже відповідає сучасної нашої етиці нового світу. Але ж під час війни я хочу сказати велике дякую організаторам за те, що вони сміливі люди, які зібрали всіх нас разом, зробили крас привід, щоб всі жінки сьогодні, які будуть на подіумі в залі, були в вечірніх сукнях, були красиві. І нас, чоловіків, надихало їх захищати. Ви сьогодні маєте дуже такий цікавий, креативний зовнішній вигляд, але буквально нещодавно, місяць тому, ви зіштовхнулися з булінгом стосовно свого зовнішнього вигляду на своєму концерті на Закарпатті. Як ви це прокоментуєте, і чи це був перший випадок, що ви зіштовхнулися з булінгом? Чи таке в вашому житті вже було? Такого в моєму житті ще не було, кажу чесно. І за 29 років співу вперше я потрапив на людей, які ханжеським відношенням до шоу зробили так, що люди, які хотіли побачити, це не побачили. Але я вважаю, що ми обов'язково повернемося до Хусту і будуть там концерти. Тому що, звичайно, я яскраво виглядаю, звичайно, я і буду так робити. Звичайно, я за свободу самовираження, за свободу в музиці, в рухах, в зовнішньому вигляді. І цю свободу я ніс всі 29 років свого творчого шляху. І цей творчий шлях я хочу і далі робити таким, як він є, чесним. Чи є у вашому житті кохана людина, яка, можливо, надихає вас на творчість, на створення нових пісень? Знаєте, зараз я своєю родиною і своїми коханими відчуваю українських жінок. І взагалі українців, тому що я відчуваю, як зараз не маю і якогось натхнення, і сил шукати це кохання. Можливо, Бог дасть. Але ж я відчуваю це кохання кожен раз на концертах, кожен раз, коли спілкуюсь з людьми. І подумав, мабуть, цього кохання на цей день мені вистачає. Через що найчастіше закінчувалися ваші стосунки? Ревнощі, звичайно, гастролі. Гастролі на першому місці. Вони взагалі не дають спокою в стосунках. А якщо ти намагаєшся робити свої стосунки всередині свого колективу, це проблеми, це скандали, нічого гарного не виходить. Тому потрібно обирати, чекати. І потрібно просто знати це кохання і не пропускати його. Але ж кажуть, що диму без вогню не буває. Можливо, ці ревнощі були чимось обумовлені. Ну, звичайно, дивіться, який в мене образ. Обумовлені, я винний, я знаю про це. Але ж, ну що робити? Такий образ яскравий, багато поруч жінок, які посміхаються, там щось можуть там якось чмокнути в щочку. Хтось це нормально сприймає, хтось ні. Я взагалі такий, що я дуже люблю обійматися, цілуватися. Тут навіть від вас задоволення. Дякую вам, дякую. Гарного вечора. Марина, зазвичай, коли жінка має такий красивий вигляд, доглянутий, говорять про те, що вона має такий чіткий, сталий графік, як вона за собою доглядає, чітку якусь дисципліну. Чи є у вас дисципліна, чи якісь там сталі правила ваші? Звичайно, мене все життя вибудовувано саме на сталих правилах, на графіку. Я прокидаюсь завжди десь до 7-ї, засинаю до 23-ї, у мене 3 тренування на тиждень. Четверте танці в мене сальса. Я зазвичай намагаюся не стресувати, і графік, коли в тебе все сплановано, теж полегшує життя, тому що мінімізує стрес. Це дуже важливо. Чи після вашого розлучення, коли у вас підвищилася увага чоловіків, чи були чоловіки, які вам дарували якісь супер розкішні подарунки? Можливо, надсилали там 1001 троянду, чи дарували дорогі дуже прикраси? Мені здається, що чоловіки всі виїхали, які дарують подарунки. Ні, не дарували мені. Не троянд, величезних букетів. Ні, були букети, але величезних ні. І дорогих теж подарунків не було. Я не знаю, мені здається, що я просто не, як це, не ізлучаю
Да, я не випромінюю, мабуть, запит на чоловіка, тому, мабуть, і подарунків немає. А чому не випромінюєте запит? У мене справді такий щільний графік, і в мене настільки цікаве моє життя, і я так довго була у шлюбі, що, в принципі, зараз такого запиту я не маю. Чи дарували ви, можливо, дуже дорогі подарунки своїм чоловікам чи чоловікові? Дорожче за $100 подарунок чоловікові рекомендую не дарувати, тому що це погано відображується на його енергетиці і на його прибутках. Наприклад, як? Поясніть цю схему, як вона працює. Жінка віддає енергію, чоловік віддає матеріальне. Тому, в принципі, чоловіки зазвичай дарують дорогі подарунки, а жінка частіше за все дарує емоцію. Все, це так працює. Після свого шлюбу з політиком ви розповідали, що більше не хочете ніяких стосунків з політиком, тому що, мовляв, вони там всі точно зраджують і так далі. Якого ви зараз бачите чоловіка поруч з собою? Можливо, це буде чоловік з якоїсь творчої сфери. Точно, мабуть, не з політичної. Я точно не хочу політика 100%. А зараз, якщо в мене буде чоловік, я хочу партнера, рівноправного партнера, який буде так само щось себе представляти в житті, але ми будемо десь поряд в розвитку своєму і в грошовому, і по життю, і розум, і душа, і все, щоб ми десь були на одному рівні. Це важливо. Тоді, може, в мене вийде. Залишайте свої коментарі під випуском та не забувайте підписуватися на наш YouTube-канал. Обіймаю вас!